Всім привіт, мене звати Олег Васильєв. На каналі «Залізні магістралі» раніше виходили кілька сюжетів про можливість створення міських залізничних маршрутів в різних містах України. Мова йшла про Харків, Дніпро, Запоріжжя і був сюжет про Львів. Там мова йшла про створення міського залізничного маршруту сполученням Сихів, Львів, Головний. І буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що Львівська міська рада направила листа до Міністерства інфраструктури з проханням розглянути таку можливість і вивчити питання з технічної точки зору, чи можна запустити міський поїзд за таким маршрутом. Я коротко нагадаю про перший варіант міського залізничного маршруту, про який розповідав ще в минулому сюжеті. Тоді мова йшла про реалізацію колись невдалого проєкту рейкового автобуса «Сихів-Львів-Підзамче». Як відомо, цей маршрут проіснував лише півроку. Офіційна причина закриття мала традиційне формулювання для таких випадків – нерентабельність. Проте разом із жителями Львова та громадськими активістами вдалося знайти справжню причину скасування маршруту. По-перше, залізниця стала об'єктом для маніпуляцій та піару з боку політиків. По-друге, міський залізничний маршрут відкрили як автономну лінію, не прив'язану до інших видів міського транспорту, без фінансового стимулювання пасажирів. У той час, разом із запуском маршруту «Сихів-Львів-Підзамче» говорилося ще про один перспективний напрямок – до житлового масиву «Рясне-2». Але він так і залишився на папері. Але жителі Львова не забули обіцянок місцевих чиновників і час від часу нагадують про необхідність залучення залізниці до міських пасажирських перевезень. Один із громадських активістів Львова Владислав Карачков створив у Фейсбук групу «Електричка на Рясне» та звернувся до одного з депутатів міськради з пропозицією вивчити питання залізничного сполучення між Рясним та центральною частиною Львова. Ідея організації сполучення з районом Рясне вже була досить стара. Цього часу багато людей пробували її реалізувати, але там досить були проблеми з залізницею. Залізниця трошки не хотіла сприяти, міська рада теж там трохи не хотіла домовлятися. Але зараз, на даний момент, трошки проблема стала досить гострою, тому що вулиця Шевченка, яка з'єднує мікрорайон, буде закриватися фактично на ремонт. Жителі цього району, а це 40 тисяч осіб, мусять їхати, наприклад, об'їзними шляхами, і це може займати, наприклад, коли буде вулиця перекрита десь до години часу. Я звернувся до депутата міської ради, щоб він якось поміг в реалізації цього проєкту. Також створив групу у Фейсбуці, щоб якось комунікувати жителів району. Великий житловий масив Рясне знаходиться на північний захід від центру Львова. Транспортне сполучення з іншими районами міста обмежено тим, що сюди веде лише одна дорога. Вулиця Шевченка має по одній смузі руху у кожну сторону. В години пік тут утворюються затори. Також на затримки руху впливає залізничний переїзд. Наразі до Рясного курсують автобуси, але вони стоять в заторах разом з іншим транспортом. Отже, як варіант розв'язання транспортної проблеми є використання залізниці. До Рясного веде залізнична гілка, що має вихід до станції Львів-Головний та Підзамче. Один із ключових маршрутів, запропонований громадськістю, є таким. Підзамче, Гната Хоткевича, Батарівка, Рясне, Рясне-2. Другий маршрут, як наступний етап реалізації проєкту, може з'єднати Рясне-2 зі станцією Львів-Головний і Сиховом. Отже, повертаючись до першого маршруту Підзамче Рясне-2, варто детально описати його переваги і які технічні роботи необхідно виконати для запровадження. Наприклад, відстань Рясне-2 до зупинки Гната Хоткевича, а це фактично центр Львова, 8,3 кілометра. Середній час в дорозі залізницею разом із зупинками – 20 хвилин. Якщо їхати автобусом, то без заторів на це піде 30 хвилин, тобто перевага залізниці досить вагома. Наступний пункт плану – знайти рухомий склад. Враховуючи те, що ділянка залізниці Підзамче Рясне має електрифікацію, тут для перевезення пасажирів можна залучити електропоїзди. Далі є ділянка, яку необхідно електрифікувати. Це приблизно 1 кілометр шляху, що потребує монтажу контактної мережі. Наразі частина залізниці біля Рясного 2 виглядає ось таким чином. Колія заросла деревами та кущами. Неподалік від кінцевої зупинки автобусів є прохід під залізницею із виходом прямо до колій. Але тут необхідно буде збудувати платформу. Як один із ефективних варіантів завантаження початкової станції – підвезення жителів навколишніх будинків до платформи. Для цього необхідно буде прокласти 200 метрів дороги і зробити стоянку для автобусів. Далі за маршрутом наступна зупинка – Рясне. Тут є платформа, але з іншого боку
і для нового маршруту потрібно буде збудувати нову. Друга транзитна зупинка – платформа «Батарівка». Поруч проходить автодорога, і там також можна пустити локальний автобусний маршрут із підвезення пасажирів до станції. Прямуємо в бік центру Львова, і наступна зупинка біля Палацу культури імені Гната Хуткевича. Саме тут колись і зупинявся рейковий автобус, тож платформа залишилася, але потребує впорядкування. Це місце знаходиться не лише близько від центру міста, але й перетинається із численними маршрутами міського транспорту. І кінцева зупинка – станція Підзамче. До речі, вона може стати великим транспортним хабом, адже тут зупиняються і приміські поїзди, і далекого сполучення. Поруч вихід в місто до маршрутів громадського транспорту, і також можна пішки за 15 хвилин дістатися оперного театру. Я нагадаю, що міська рада Львова надіслала листа до Міністерства інфраструктури України з проханням розглянути варіанти і можливості для запровадження такого маршруту міської електрички. Поки залишається чекати на висновки транспортних фахівців із відповідними оцінками. Зрозуміло, що осторонь цього не повинна залишатися і влада Львова, адже в будь-якому випадку частину фінансових витрат під час реалізації цього проекту повинен взяти на себе і міський бюджет.